18-річна Анастасія тільки починає свій творчий шлях, тому перед публікою та пресою помітно хвилюється. Дівчина розповідає, скільки себе пам'ятає, стільки і малює. Тому без пензля і фарб свого життя не уявляє. Я з дитинства рисувала, я любила рисувати людей, животних, в основному людей, всякі сюжети. Потім поступила в художню школу. Вона завжди з канікул привозила кіпу замальовок і рисунків, що завжди, це завжди тішить і викладачів, і нас всіх, що діти працюють не тільки у межах наших закладів, де вони осваюють спеціальні дисципліни і, як кажуть, розвиваються, але ще вони творчо працюють свій вільний час, коли їх тільки виходить. Так характеризує Настю керівник дитячої художньої школи. Саме цей заклад дівчина завершила рік тому. Там здобула базові знання і вступила до вищого профучилища. Зараз освоює професію живописця-флориста. Але зупинятися на цьому не збирається. Ми зараз займаємося вже підготовкою, такою подогранкою, щоб потім в дальнейшем вона змогла удачно поступити і осуществити свою мечту, обучаючись вже в Харкові на станковій живописі. На виставці на огляд глядачів Настя представила зо 20 робіт. Це малюнки, написані під час навчання та на пленерах. Сама юна художниця каже, найбільш за все обожнює писати людей і прагне дарувати свою творчість світу. Інна Гогой, Дар'я Павелко, Владислав Овчаренко, телеканал Z.